У парафіяльній світлиці села Великі Гаї відбувається панахида за націоналістом Іваном Сутою. Він помер 10 січня на 67-му році життя, розповів його товариш Володимир Мосейко. Каже, дружили близько 15 років. Іван був нам дуже великим другом, справжнім патріотом України. Буквально тиждень тому він все хвилювався за хлопців, які там на передовій брав волонтерську допомогу. Після заупокійного богослужіння в церкві Різдва Пресвятої Богородиці Івана Суту ховають на Великогаївському цвинтарі. Попрощатися з націоналістом прийшов Євген Філь. Пригадує, з Іваном Сутою засновували організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. Ми з ним ще 89-х років, народний рух ще був за цей час. І з 94-х років «Тризуб» Степана Бандери. Він жив в тим, це було його життя. До нього можна по-різному ставитись, а ніхто не може заперечити, що він любив Україну, ніхто не може сказати, що він досконало знав ідеологію українського націоналізму. Через нього пройшли тисячі хлопців, які він вишколював. Сьогодні ті хлопці захищають нашу Україну на різних фронтах. Кум Івана Сути Дмитро Ярош пригадує, про що востаннє говорили. Про лікування декілька тижнів тому я намагався його витащити до нас на Дніпровщину, в лікарню покласти, бо я знав, що зі здоров'ям у нього дуже складно. Ну, він все тиждень-два, і так от сталося так, як сталося. В 90-х роках ми з ним пройшли багато, я у нього в хаті переховувався. Досить довгий час навіть були такі події, коли там тридупні бандери репресували максимально. Він людина непересічна, і вічна йому пам'ять і слава за все те, що він робив для нашої батьківщини. Поховали Івана Суту поряд з могилою дружини. У нього залишилися двоє дітей, онуки і брат. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.